Радий вас вітати, шановні брати та сестри. Сьогодні ми почнемо ранок з Біблії. Слухаючи істини зі Слова Божого, ти отримаєш віру, яка наповнить твій день присутністю Божою. Під час чергового відступу ізраїльський народ потрапив в рабство до мадіанітян. Чим вони дуже забожили та почали голосно кричати до Бога? Книга Суддів 6:4-6. І не лишали вони в Ізраїлі ані поживи, ані штуки дрібної худоби, ані вола, ані осла. Бо вони, їх худоба та їхні намети ходили, і приходили в такій кількості, як сарна, а їм та їхнім верблюдам не було числа, і вони проходили до краю, щоб пустошити його, і через Мідіана Ізраїль дуже забожів, і в Ізраїлі сини кликали до Господа. Але принцип Божого порятунку залишався той самий. Коли Бог хотів врятувати народ, він знаходив людину, через яку буде рухатись. І цією людиною став Гідіон, до якого явився ангел, коли той молов пшеницю. Книга Суддів 6:11. І прийшов ангел Господин, і сівся під дубом, що в Офрі, який належить Яшеві. А син його Гідіон молотив пшеницю в виноградному чавилі, щоб заховатися перед мірянтянами. І явився до нього ангел Господин, і промовив йому: «Господь з тобою, хоробний муже». Але Гідіон одразу почав заперечувати Богу, говорячи: «О, пане мій, якщо Господь з нами, то нащо прийшло на нас оце все? І де всі його чуда, про які оповіщали нам наші батьки, говорячи: ось з Єгипту вивів нас Господь. А тепер Господь покинув нас і віддав нас в руки Мідіана». І обернувся до нього Господь і сказав: «Іди з цією твоєю силою, і ти спасеш Ізраїля від діамської руки. Оце я послав тебе». Отже, Бог бачить саме ваші можливості, тоді, коли ви їх не помічаєте. І з Богом ви набагато сильніші, ніж ви думаєте. І якщо сам Бог покликав вас, то Він знає, що у вас все вийде, і давати вам силу та мудрість проходити усі труднощі, щоб вийти переможцем. Амінь.